Літо у розпалі. Купально-оздоровчий сезон для багатьох наших краян лише розпочинається. Погода здебільшого сприяє відпочинкові, зокрема, засмаганню. Про вплив сонячних променів на здоров'я людини, а особливо на шкіру, не втомлюється випитувати у лікарів. Галина Філіпова. Шкіра людини засмагаючи захищається від сонця. Ще донедавна коричневий колір шкіри видавав людей виробничих і аграрних спеціальностей. Аристократи і міщани ховались під парасольками і тентами. Кажуть, що моду на засмагу вела Коко Шанель. Засмага – це є захисна функція шкіри. Шкіра для того, щоб захиститися від сонця, виробляє меланін, такий спеціальний пігмент, який надає їй коричневого кольору. Це не є природній стан шкіри і засмагати шкідливо, оскільки сонечко має кумулятивний ефект, ця фотоенергія накопичується в шкірі, приводить до фотостаріння шкіри і до виникнення небажаних таких захворювань, навіть злоякісних новоутворів шкіри. Розпитаємо про невинні на перший погляд прояви на шкірі. Якщо на шкірі з'являються будь-які висипання, які би це не були, чи плями, чи там, як в народі кажуть, прищики, чи будь-які інші елементи, обов'язково треба в першу чергу звернутися до фахівця, до лікаря-дерматолога. Тому що на перший вигляд зовсім безобідний утвір на шкірі може насправді нести за собою величезну загрозу. Прикладати листочки, сироватку, мастити олійкою категорично не можна. І я, і всі мої колеги проти самолікування, тому що є такий анекдот, але анекдот життя. Колись пацієнтка наша почула передачу по радіо про уринотерапію, прийшла на прийом, вона каже: «Слухайте, по всьому місту шукаю, ні в одній аптеці урину не продають». У медичних закладах вторинної ланки, де приймають районні лікарі-дерматовенерологи, є спеціальна методика встановлення діагнозу. Не тільки нам наше око допомагає поставити діагноз, а це і дерматоскопія, це і біопсія, і багато інших методів імуногістохімії, імунофлюоресценції, які допомагають нам поставити той чи інший діагноз і визначити правильно метод лікування. І якщо вам кажуть бабусі на лавочці, що це вікове, не переймайтесь, а звертайтесь до лікаря. Там дізнаєтесь правдиву інформацію. Від'їжджаючи у теплі краї, зафіксуйте усі свої цікаві родимки і плямки на шкірі. А повернувшись, пройдіться процедуру ще раз. Медики наполягають на свідомому відпочинкові, після якого ви не потребуватимете інтенсивного лікування і дороговартісної реабілітації.